Поздравляю вас с открытием. Наймолодша учасниця змагань – 7-річна Ангеліна. Дівчинка займається шаховим спортом 2,5 роки, має 3-й розряд. Розповідає, у всеукраїнському турнірі участь бере вперше. Аби підготуватися до змагань, грала по 6 партій на день. Я приїхала, аби брати участь у цьому турнірі. Я дуже на нього хотіла потрапити. Я хочу зайняти призове місце. Я хочу, щоб я була у школі відмінницею. У шахи Ангеліну навчив грати батько. Вийшла така історія. Жінка мені подарувала шахи на Новий рік. І донька побачила ці шахи, попросила навчити її грати. Ну, спочатку це все було у жартівливій формі, але у подальшому вона захопилася та попросила записати її вже у шахову школу. А 9-річний Іван позмагатися за першість приїхав з Тернопільщини. Хлопець має 2-й розряд і є чемпіоном області. Тут можна шнурерку заробити, але треба ще думати перед тим, як заробити розряд. У мене є 2-й розряд і я виграв кубок і багато медалей. Підтримує Івана його тренер. Мета – спробувати наші сили на чемпіонаті України. Чемпіонат України – це найбільше дійство в шахах, яке може бути серед дітей. Ну і поборотися. За виховання? Так, обов'язково, звісно. Участь у турнірі беруть 176 дітлахів з усієї України. Змагатимуться шахісти протягом 9 днів. Дівчата і мальчики всі. Дівчата та хлопці всі грають окремо турніри, але грають по 9 партій. Тобто турнір проходитиме 9 днів. У кожному турнірі по 1 партії. Учасники турніру мають розряди, починаючи від 1-го юнацького розряду, закінчуючи 1-м дорослим розрядом і національний рейтинг з шахів. Цей турнір в Миколаєві 26-й. Переможець цього турніру представлятиме Україну на всесвітніх змаганнях, які відбудуться у вересні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.